почали депутати із підведення підсумків щодо виконання програм соціально-економічного розвитку та бюджету міста за 2016 рік. Далі затвердили ставку податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки на 2017 рік на рівні 0,3% від мінімальної заробітної плати. А це менше, ніж минулорічна 0,2%. Навколо нової редакції правил благоустрою, забезпечення чистоти, порядку, утримання і прибирання вуличних, дворових територій, парків, скверів Мукачева виникла дискусія. До мене неодноразово зверталися окуповані громадяни міста Мукачева, які стверджують, що вони володіють фактами і доказами, що підприємство Аеронаградова, міста Виноградова, здійснює вивіз сміття на Мукачевський полігон твердих побутових відходів. Я хочу сказати, чи це дійсно так, і якщо так, то на підставі чого вони це здійснюють? На підставі того, що вони оплачують кожну тонну сміття, яка завозиться на полігон. Зараз вам точно цифру не назву, бо просто багато цифр, але договори заключені, на мою думку, не платять ще трошки навіть більше. Якщо завозять, розраховуються, ми маємо до того ще для того потенціал там якийсь, то я в тому проблеми поки що не бачу. До кінця літа міський голова обіцяв втілити у життя ідею створення сміттєсортувального заводу на базі діючого полігону спільно з товариством АВЕ, строк окупності якого 4 роки. Нагадаємо, наразі на Мукачівський полігон вже вивозять непотріб з Виноградівщини. В подальшому обіцяють тут приймати сміття з усієї області. Бурхливо обговорили депутати і питання, що стосуються реорганізації закладів культури і мистецтва. Так, комунальний заклад Мукачівська міська картинна галерея приєднають до Мукачівського історичного музею, але поки залишиться у тому ж приміщенні на вулиці Федорова. Штатний розпис Мукачівського драматичного театру затвердили з 82 одиниць. При наявності надлишкових коштів протягом року обіцяють спрямувати на матеріально-технічне забезпечення закладу 2,5 мільйони гривень. Нагадаємо, що до цього з міського бюджету вже виділяли гроші на зарплату та утримання театру. Переживаю, щоб не сталося так, що прийде, не буде приносити театр гроші в бюджет, або не буде себе окуповувати, чи не прийдеться нам потім його продати. На цілий рік потрібно буде близько 6 мільйонів гривень на утримання закладу, і плюс 2 мільйони на це, що зараз ви говорите. Тобто вже на даний момент ми маємо видатки близько 8 мільйонів гривень. За рахунок яких джерел це можливо залишок, розподіл залишку, що утворився станом на 1.1.17 року, або за рахунок перевиконання обсягу дохідної частини за перший квартал чи можливо за січень-червень півріччя. Не менш активно обговорювали реорганізацію мережі штатної чисельності та структури закладів охорони здоров'я комунальної форми власності. Зокрема, напередодні мукачівці обурила інформація про імовірне закриття гінекологічного відділення ЦРЛ. Щодо залишення статі це гінекологічного відділення, штатна чисельність дещо скоротиться, але фізичні форми скорочувати не передбачається. Роз'яснили депутатам і доцільність реорганізації в медицині. Під час надання медичної допомоги ми плануємо вивести повністю первинну ланку із структури ЦРЛ, тобто це будуть окремі приміщення, де будуть мати вільний доступ до сімейних лікарів. Далі внесли зміни у бюджет міста на 2017 рік. Зокрема, на майже 5 мільйонів 350 тисяч гривень збільшиться надходження. 10 мільйонів гривень спрямували депутати на будівництво нового ЦНАПу. Загалом на реалізацію проєкту необхідно 25 мільйонів. Чи зараз у нас стоїть на часі взагалі будівництво нового ЦНАПу? Хоча сама ідея дійсно хороша, ми підтримуємо. Але коли в людей протікають дахи, і вони не можуть ходити по вулицям, тому що дороги розбиті, транспорту нема, то для чого їм ЦНАП? Цими об'єктами ми вивільняємо цього року в районі до 15-16 об'єктів комунального майна, які на сьогоднішній день перевикористовуються як і на пальні кошти, так і на утримання. Депутати виділили кошти на програму підтримки водоканалу, на заміну щитових кабін у багатоповерхівках міста, яких понад 20, також розширили повноваження муніципальної поліції. Відтепер вони можуть займатися наданням послуг з охорони. Затвердили ряд положень про структурні підрозділи міської ради та виконкому. Подбали депутати і про обмеження руху вантажівок містом. Так, найближчим часом на вулиці Ужгородській спільно з поліцією працюватиме пост, який не пускатиме каміони в центр.